Це відремонтоване третє відділення інфекційної лікарні. В ньому перебувають 30 хворих на COVID-19. Серед них пацієнтка Марина. Жінка 10 днів на кисневій підтримці. Страшно, коли починає не вистачати повітря. Страшно, коли не вистачає повітря. На даний час я відчуваю себе краще. Лікування безкоштовне, медперсонал уважний. Завідувачка третім інфекційним відділенням Марія Ткачук розповідає, киснева підтримка потрібна пацієнту, коли рівень кисню в організмі 93% і нижче. У важких випадках людей підключають до штучної вентиляції легень або переводять до реанімації. Хворі надходять вкрай важкі, практично всі кисневозалежні. Навантаження на лікарів велике. Є кілька важких хворих, яких я буду переводити в реанімацію. Тобто у нас йде евакуація. Я одних зараз переводжу до реанімації, тому що сатурація дуже низька. У них десь 90-92%. У нас йде потік пацієнтів. Тобто одних я відправляю в реанімацію, інших з реанімації переводжу до палати. Лікарі працюють цілодобово. Переважно всі пацієнти у важкому стані. Медперсонал на грані зриву. Працювати просто нестерпно. Цілодобово знаходитися в спецзахисті дуже важко. Люди не витримують, втрачають свідомість, бо ти не можеш щогодини переодягатися. Директорка Світлана Федорова говорить, заклад приймає тільки важких хворих. Якщо рік тому більше до лікарні звертались літні люди, то зараз це молоді, віком від 30 років. На жаль, у нас були люди, пацієнти, які загинули 35 і 39 років. Це досить молоді люди, без якихось дуже важких супутніх патологій. Хтось пізно звертався, у когось така важка течія була хвороби. У нас вся лікарня – це одна велика реанімація. У нас нема такого, що швидка привозить. Лише одна виписка чи коли пацієнт помирає, тут же це ліжко молнієносно займається кимось. Вірус мутував, набрав агресії і дуже важко перебіг хвороби йде. Дуже швидко легені, як то кажуть, розрушуються. І дуже важко з цим справитись, навіть маючи абсолютно всі медикаменти, маючи всі апарати. За весь час пандемії в цьому закладі на коронавірус захворіли лише двоє медичних працівників. Ніна Була, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.